Премьер-министр начинает новый формат сотрудничества с регионами. Об этом он сообщил на встрече с губернаторами. Под новым форматом подразумеваются открытые дискуссии глав обладминистрации с министрами. Гройсман подчеркнул, что задача правительства – это развитие экономики, а задача региональной власти – это благоприятный бизнес-климат. Я вважаю, що той рівень взаємодії, який ми маємо на сьогодні, він є недостатнім. Недостатнім для того, щоб максимально ефективно вирішувати ті завдання, які стоять перед нами, в тому числі в реалізації державної політики, максимального ефективного використання тих ресурсів, які фактично внаслідок децентралізації ми передали на місця.